Історик, археолог та музейник. Військовий на позивний Тарас, родом з Гуляйполя Запорізької області. Чоловік розповідає, ще в 2014 році розумів, до чого призведе російська пропаганда. В ефірі почали звучати розмови про Новоросію, про якісь бредові історичні вигадки, які звучали з кожної розетки Російської Федерації. Вони закінчуються імперськими амбіціями, потім вони закінчуються війною і кров'ю. Вперше став на захист батьківщини у 2015 році. Пішов добровольцем. У 16-му повернувся до цивільного життя. Повномасштабну війну зустрічав в обороні Київської області. Нині підрозділ Тараса воює на Донецькому напрямку. Тут зібрались люди з різних куточків України та різних професій. Кожен має особисту мотивацію, розповідає військовий. Є землероби, робітники, айтішники. Люди доброї волі, я повторюся, але всі, хто не хотів чи якось прагнув уникнути військового обов'язку, вони не в строю. Нам такі люди тут не потрібні. Всі, хто зараз зі зброєю в руках на позиціях, це 100% впевнені в собі і в своєму призначенні люди. В когось знищене житло, в когось більше немає цивільної роботи, хтось втратив чи втрачає родичів, практично в більшості вже хтось служить, воює. На війні емоції поступово відходять на другий план, розповідає Тарас. З часом ставишся до усього як до роботи. Головна ціль – зберегти людей, позиції, свою землю. Наскільки за перехопленнями реагує противник на наші подарунки, як швидко падає їхній бойовий запал і відкочується вони хвиля за хвилею назад. Є підтримка. На жаль, кожного разу я повторюю, дорога ложка до обіду. Нам потрібна ця техніка ще на позавчора, вона нам потрібна на лютий місяць. І потрібна на лютий 14-го року, а не 22-го. Зараз нашому народу випав шанс раз і назавжди вибити росіян з української землі, вважає Тарас. 100 років тому нашим попередникам, ще в часи УНР, в часи Республіки Батька Махна, не вдалося відбитися від білих, від червоних, від усіх інших. Зараз у нас цей шанс є. Нарешті, вперше за весь цей час у нас є підтримка, і ми це відчуваємо. Кирина Галунова, Наталія Андрієва, Суспільне новини, Запоріжжя.